Фермери Житомирщини виступають проти законопроекту, що стосується продажу сільськогосподарської землі. Що обурило аграріїв, дивіться у наступному матеріалі. Суперечки навколо законопроекту, за яким право купувати українську сільськогосподарську землю мають іноземці, не вщухають. Григорій Миколаєвич займається фермерством на Житомирщині 8 років. Він переконаний, до запровадження ринку землі держава не готова. Не готові ми на сьогоднішній день до продажу землі. Факторів багато. Перший фактор, що не готова сама держава. Я впевнений, і з ким я не спілкувався, 99% і 99% хочуть, щоб землю отримали українські люди. І таких занепокоєних фермерів чимало. Сьогодні вони зустрілися з представниками опозиційної платформи «За життя». У Поліцилі виступають проти запропонованої урядом моделі ринку землі. Сьогодні суспільство не готове. Є 10 мільйонів гектарів землі державної, які треба розпаювати і роздати людям, які по Конституції мають право на цю землю. А саме головне, що не буде фермерів. Якщо планується законопроект про ринок землі, треба, перш за все, щоб був відпрацьований він не Всесвітнім банком, не міжнародними фінансовими спекулянтами, а українськими фермерами. І є приклади, як ці законопроекти приймались в інших країнах. Не треба ж вигадувати велосипеда, там є приклади інші, є добрі приклади, є погані. І люди повинні розуміти, що вони приймають. Проте запропонований законопроект, що зніме мораторій на продаж землі з наступного року, днями Комітет Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики рекомендував парламенту взяти за основу. Керівник комітету абсолютно заангажований транснаціональними корпораціями. Вони там всі пляшуть під дудку цих корпорацій. І вони 8:30 за 8 хвилин прийняли рішення агрокомітет, 8 хвилин вистачило, щоб прийняти рішення, що взяти тільки урядовий законопроект і його понести в зал. В опозиційній платформі «За життя» впевнені, ухвалювати рішення щодо української землі мають її громадяни. І для визначення всенародної думки необхідно провести референдум. Тобто тільки приймати після референдуму. І такий законопроект нашої фракції, він є в парламенті. Він зареєстрований, і ми будемо наполягати, щоб він був розглядався. Тому що без референдуму приймати рішення про продаж землі, практично це злочин перед власним народом. І я вважаю, що ця боротьба тільки починається. Представники Поліцили додали ще чимало аргументів щодо неможливості запровадження ринку землі. Сьогодні кожна громада, яка сформована, чітко говорять про неможливість сьогодні перейти до ринку землі, тому що немає оцінки землі, немає розмежування земель, чітко не визначений порядок, як будуть здійснюватися всі процеси. Велика кількість порушень попередніх років, вони призведуть не до продажу землі, а до розпродажу землі і захоплення нечистоплотними людьми. Не можна продавати землю, не спитавши людей. За результатами поїздки на Житомирщину нардепи від опозиційної платформи «За життя» розроблять додаткову спільну з громадами позицію, яку з часом представлять у парламенті. Ірина Розова, Олексій Шматов, подробиці, телеканал «Інтер».